Цього разу давайте ознайомимось з графіками логарифмічних функцій. Знання логарифмів необхідні для побудови графіків логарифмічних функцій. Спочатку розглянемо графік y дорівнює логарифм від числа x за основою 2. Y дорівнює логарифм від числа x за основою 2 називається логарифмічною функцією. Далі заповніть таблицю праворуч. Побудуйте точки за координатами із заповнених в таблиці значень x та y. З'єднайте точки, позначені у пункті 3, плавною кривою. Давайте потренуємось. Натисніть кнопку паузи і спробуйте самостійно розв'язати вправи. Після того, як завершите, натисніть кнопку відтворення і перевірте, чи ви все правильно розв'язали. Давайте звіримо відповіді. Правильна відповідь показана на екрані. Ви правильно виконали вправу. На завершення повторимо пройдений матеріал. Знання логарифмів необхідні для побудови графіків логарифмічних функцій. Спочатку розглянемо графік y дорівнює логарифм від числа x за основою 2. Y дорівнює логарифм від числа x за основою 2 називається логарифмічною функцією. Далі заповніть таблицю праворуч. Побудуйте точки за координатами із заповнених в таблиці значень x та y. З'єднайте точки, позначені у пункті 3, плавною кривою. На цьому заняття на сьогодні завершено.